Я хочу сказати, що абсолютно нас не тішить ситуація, при якій 8-9 мільйонів домогосподарств із 15 змушені будуть скористатися субсидією. Це говорить про катастрофічний стан платіжоспроможності наших людей. Але коли ми вели розмову з Лєшиком Бальзеровичем, який сьогодні є представником в уряді, і ми часто з ним ведемо розмови на предмет реформування і вивчаємо їх досвід. І він нам казав, те, що ви зараз зробили, ми зробили в Польщі 25 років тому назад. Тоді ситуація для нас була гірша, ніж для вас сьогодні в Україні. Чому? Тому що ми провели реформи, абсолютно не думаючи про те, які можуть бути соціальні компенсатори. Поляки дуже хотіли вийти з комуністичної цієї системи, і вони терпіли все. Тому, каже, наші реформи назвали шоковою терапією. Ми її, каже, пережили дуже болісно, але зробили. У вас є протишоковий засіб. Програма житлових субсидій, попри всю критику, але вона дозволяє підтримати тих, хто платити не може або кому важко.